заєбані. Шановні депутати, пане голово, Київська область стала єдиною областю в Україні, яка розпочала 2022 рік без головного фінансового документу – обласного бюджету. Внаслідок бездіяльності депутатів Київської обласної ради без фінансування залишилися всі обласні комунальні заклади освіти, охорони здоров'я, спорту, Київський обласний академічний музично-драматичний театр Саксуанського, Національний пластовий вишкільний центр України, оркестр, центр допомоги учасникам АТО, ООС та їхнім сім'ям. Не фінансуються програми медичної підтримки. Депутатами Київської обласної ради не прийняті обласні цільові та комплексні програми на 2022 рік. Відповідно, не фінансуватимуться закупівля медичних препаратів, у тому числі інсуліну, паливно-мастильних матеріалів, ремонт і будівництво доріг тощо. Крім того, без ухвалення обласного бюджету неможливо фінансувати заходи із розгортання територіальної оборони області, що є вкрай необхідним, зважаючи на загрозу широкомасштабного вторгнення в Україну московських окупантів. Через відсутність бюджету в області на 2022 рік працівникам обласних комунальних закладів вже не виплатили аванс за січень місяць. Очевидно, що їхні сім'ї залишаться і без січневої зарплати. 23 грудня 2021 року через заявку на сесію 43 депутатів було зірвано сесію Київської обласної ради. Унаслідок цього з обласного бюджету на 2021 рік не виділено 9,6 мільйона гривень на покриття різниці в тарифах і не прийнято із державного бюджету 19 мільйонів гривень дотацій на ті ж потреби. Також із обласного бюджету не виділено 10,8 мільйона гривень на зарплати медичним працівникам, 4 мільйони гривень на погашення заборгованості перед працівниками Академічного обласного музично-драматичного театру, трансфери і дотації місцевим бюджетам. Сесія Київської обласної ради, на якій би розглядався проєкт бюджету Київської області на 2022 рік та проєкти обласних цільових комплексних програм, взагалі не скликалася. Ці факти свідчать про систематичну бездіяльність депутатів Київської обласної ради, небажання виконувати передбачені чинним законодавством України обов'язки і передвиборчі обіцянки, які так щиро розсипалися ними під час виборчої кампанії жителям Київщини. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 78 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження обласної ради можуть бути достроково припинені у випадку, якщо рада не вирішує питань, віднесених до її відання. Так як прийняття річного бюджету області, обласних цільових та комплексних програм є одним із основних питань відання Київської обласної ради. Невирішення цих питань є підставою для дострокового припинення повноважень Київської обласної ради. Виходячи із вище наведеного, Київська обласна організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звертається до Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука з ініціативою згідно пункту 30 частини 1 статті 85 Конституції України та частини 1, 4 та 6 статті 78 Закону України про місцеве самоврядування в Україні винести на розгляд парламенту проєкт Постанови Верховної Ради про дострокове припинення повноважень Київської обласної ради та призначення позачергових виборів депутатів Київської обласної ради. Також Київська обласна організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочинає кампанію збору підписів жителів Київщини за дострокове припинення повноважень Київської обласної ради за бездіяльність. Київщині необхідна дієва обласна рада. Тільки перед сесією прийшла інформація, що прийшло розпорядження, що
перше засідання заплановано аж на 17 лютого. Чи воно відбудеться, чи не відбудеться, невідомо. Ось я хотів вам принести таку заяву до депутатів, бо я думаю, що не всі ще знають, що Київська обласна рада не працює. Дякую. Дуже щастя, а можете дати інформацію, що там сталося, в чому проблема? Так, Олексій, поясніть, будь ласка. Це ж заява свободи. Я попробую прокоментувати, якщо Олексійович не справиться. Ну, значить, наскільки я знаю, що від голови ради працює там від політичної партії, пані від політичної партії «Слуга народу», і вони ніяк не можуть знайти спільну мову із головою адміністрації обласної, знову ж таки, де є голова адміністрації теж від цієї ж партії «Слуги народу». Парадокс, так. Да. І вони не можуть знайти спільну мову, блокують. І рішення такі важливі. Ось недавно до нас приїжджав в театр Саксанська, він вже не раз до нас приїжджав. Оце виходить так, що ці люди просто самі на себе якось заробляють, і добре, це був безкоштовний концерт, але ж необхідно ж було цим людям якось оплатити. Це добре, що знаходяться меценати, які допомагають цьому робити. Але це повинно бути обласне забезпечення цих людей. Це один такий тільки момент, а там їх, мабуть, ще дуже багато. Зрозуміло, що я і не все знаю, що там робиться. Можливо, наш голова... Є дві сторони, завжди залежить від обласної ради, щоб вносились питання, зрозуміло. І те ж саме, хто готує бюджет? Адміністрація. Ну, там щось якесь виникне порозуміння, я глибоко туди не вникав. Але дійсно, що там два керівника з одної політичної сили. Ну, я надіюся, що в найближчий час ці питання в них будуть вирішені. Ми вже за порядок денний проголосували. Давайте налякати. Юрій Олексійович, через те я не знаю. Вже... Тут ставте, якщо є бажання депутатів, давайте ставте на голосування. Підтягнути. Да. Якщо не хай місто, нехай не наполягає. Ви не наполягаєте.